Знову в Україні на інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Київ сьогодні у червоній зоні. Обмеження відчують на собі здебільшого ті, хто не вакцинувався, адже в громадському транспорті, торговельних центрах і державних установах перевірятимуть ковід-сертифікати. Тетяна Радченко продовжить. Міський транспорт, метрополітен курсуватимуть у звичному режимі. Але скористатися ним можна буде за трьох умов. Наявності ковід-сертифіката або ПЛР-тесту, або довідки про одужання від коронавірусної хвороби. Пускатимуть у транспорт і тих, хто отримав одну дозу вакцини. Це жовтий сертифікат. За дотриманням нових ковідних правил стежитимуть спеціальні групи правоохоронців. Документи перевірятимуть вибірково. А тим, хто ігноруватиме правила – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Але це про дорослих. Дітей до 18 років обмеження не стосуватимуться. Без зеленого сертифіката про повну вакцинацію, а це дві дози, заборонено працювати та відвідувати. Торгові центри, заклади громадського харчування, хостели, заклади соціального захисту, спортивні зали, фітнес-центри та басейни. Під забороною також проведення всіх масових заходів, планових заходів із госпіталізації. А ось до роботи навчальних закладів влада суворіша. Школи перейдуть на дистанційку. Дитячі садки працюватимуть, знову таки, але за умови 100% вакцинованого персоналу двома дозами. Тетяна Радченко, новини, телеканал «Інтер». В Україні попередньої доби 17,5 тисяч заражень коронавірусом, шпиталізували понад 5,5 тисяч хворих, померли 336 людей. Найбільше інфікованих на Харківщині, Одещині та Сумщині. У червоній зоні вже 15 областей, повністю вакциновані проти ковіду 7,5 мільйонів українців. Це майже 17%. А 10 мільйонів зробили перше щеплення. За темпами поширення ковіду Україна на п'ятому місці у світі. Попереду Великобританія, Туреччина, США і Росія. В останній напередодні знову оновили рекордний показник. Там близько 41 тисячі заражень. А за минулий місяць в РФ зафіксували близько мільйона інфікувань. Загалом на планеті за добу на коронавірус захворіло майже 330 тисяч людей. Від ускладнень померли понад 4,5 тисячі. 14 порушень режиму тиші зафіксовано напередодні на фронті. З них 4 рази противник застосував зброю забороненого калібру. Окупанти відкривали вогонь біля Мар'їнки та Шумів, а також атакували позиції українських захисників неподалік Луганського, Світлодарська та Новоолександрівки. Внаслідок ворожих дій один армієць зазнав бойового травмування, він у лікарні. Доволі напружена ситуація. Зараз почастішили обстріли з боку противника, але ми в штатному режимі виконуємо свій військовий обов'язок, готові до гідної відсічі. Відбулася ротація певного корпусу ЛНР, який доволі було відразу заявлено войовниче налаштовані. У Харкові напередодні голосували за нового мера. Серйозних порушень на дільницях не зафіксували, претендентів було 10. За результатами екзит-полу, проведеного на замовлення Комітету виборців України, Ігор Терехов, виконувач обов'язків мера Харкова, перемагає у першому турі з результатом майже 54%. На другому місці Михайло Добкін, у нього, згідно з опитуванням, понад 24% голосів. Активність виборців становила 28%. Голосували напередодні ще на Вінниччині, Херсонщині і Черкащині. Там обирали очільників міста і довибирали народних депутатів. Мало читають. В Україні налічується кілька десятків тисяч бібліотек, але людей у них ходить небагато. Та й взагалі книжку до рук регулярно бере лише кожен 12-й українець. Чому так? Про це далі. Це столична бібліотека імені Котляревського. Пані Лілія розповідає, ходять сюди всією родиною щотижня. Щоразу купувати книжки дорого. Перечитую Еріх Марія Ремарк «Тіні в раю» над задоволенням. От, ну, я за місяць, да, 3-4. Завідувачка Тетяна Головач каже, у них 7 тисяч абонентів. Переважно молодь, але є читачі, кому за 90. Чи ходить молодь на абонемент індивідуально, виважено,
осмислено, то ходить. І це дуже тішить. А це бібліотека села Голе на Прикарпатті. Працює вона без вихідних і щодня сюди приходить близько 30 людей. Та останнім часом, нарікають бібліотекарі, дітей усе більше тягне на електронні гаджети. Колись діти не мали комп'ютери, не було сучасної цієї технології. А зараз є телефон, кожен комп'ютер має в кишені, і до книжки все ж таки менше. Але те, що українці стали менше цікавитися книжками, видно і на книжковому базарі. Ядки тут відкриті, покупців майже немає. Книга паперова коштує, наприклад, 300 гривень. Кожна мама може дозволити купити таку книгу дитині? Ні. І це наші українські видання. Любко Дереш – письменник, книжки якого стоять на полицях крамниць. Про читацьку тенденцію говорить фактажно і без оптимізму. Тільки 43% населення читають принаймні якось. З них 27% читає принаймні раз на тиждень, а щодня лише 8% читає населення. Серед літературних трендів Дереш називає такі. Мода на постколоніальну літературу, на великі родинні саги. Ну і зважаючи на українську ситуацію, книги, які досліджують українську ідентичність. І українська література розвивається, бо таки має свого читача. Нехай не масового, але відданого. Олександр Васильченко, Максим Чеблін, Жанна Дучак, Андрій Анастасов, Ігор Механошин, телеканал Інтер. Кордони ЄС з боку Білорусі штурмують біженці. Попри осіннє похолодання, кількість охочих потрапити на територію Євросоюзу тільки зростає. Як на це реагують у Польщі та Німеччині, і які санкції у відповідь Брюссель готує проти влади Лукашенка, розкаже Тетяна Лугунова. Група біженців із Сомалі під опікою польських лікарів. Люди щойно перетнули кордон Польщі з Білоруссю і потребують негайної медичної допомоги. У всіх мігрантів симптоми сильного переохолодження. Вони не відчувають кінцівок. Ноги замерзли. Ми переходили річку вбрід. Ібрагім, біженець із Сомалі, до Польщі прийшов босоніж. Чоловік не може носити взуття через травму ноги. Велика проблема – це кордон. 7 разів нас відсилали назад. Щодня кордон Білорусі з Польщею намагаються перетнути сотні біженців. Людям, які ховаються в лісах, допомагають волонтери. Жителі прикордонного польського містечка Міхалово збирають і відносять мігрантам їжу та теплі речі. Вони зв'язуються з нами через соцмережі, електронною поштою або просто телефонують. Кажуть, де вони, скільки їх, що потрібно і в якому вони стані. Ці люди не мають що їсти, у них немає теплих речей, їх постійно повертають назад. Навіть здорова людина так довго не витримає. А це вже кордон Польщі та Німеччини. Німецька поліція зупиняє всі мікроавтобуси та вантажівки, перевіряє, чи немає в салоні чи кузові нелегальних мігрантів. Перевезення біженців у прикордонному регіоні вже бізнес. Коли біженці потрапляють на територію Польщі, вони телефонують контрабандистам і викликають так звані таксі. Зазвичай це мікроавтобуси, на яких перетинають уже кордон з Німеччиною. Щодня білоруським маршрутом до Німеччини прибуває понад сотня біженців з Іраку, Сирії, Афганістану. Я хочу навчатися в Німеччині, у школі, в університеті. Це прекрасна країна. На початку листопада німці відкриють на кордоні з Польщею спеціальний міграційний пункт. Його співробітники реєструватимуть біженців і розподілятимуть людей по різних німецьких землях. Зупинити потік мігрантів європейські політики хочуть за допомогою санкцій проти Білорусі. Лідери ЄС домовилися запровадити додаткові обмежувальні заходи проти низки фізичних та юридичних осіб. Деталі, щоправда, ще невідомі. Новий пакет санкцій наразі розробляють та узгоджують. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Скандал у завершальний день саміту G20 у Римі. Охорона бразилійського президента Жаїра Болсонару застосувала силу до журналістів. Телевізійника, який спитав, чому лідер країни не брав участі в заходах 31 жовтня, вдарили у живіт. Медіаспільнота обурена і вимагає покарання за насильство. Ультраправий бразилійський президент відомий своїм скептицизмом щодо пандемії та проблеми змін клімату. А саме ці питання були головними на зустрічі Великої двадцятки. Загалом лідери домовилися пришвидшити вакцинацію і виробити загальні стандарти для міжнародних поїздок, а також домогтися нульових викидів вуглекислого газу до 2050 року.
І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.